Бачу, він кліпає очима і повзе. А це? Як дзигами. Пробудили. Це такі більш примітивні, так? Ну, порівняно, наприклад, з динозавром, а так то більш примітивні. По-своєму. Все засипає. Це може це робити, чи? Хорошо, сразу заснуть хочется. Обычно ему щекотно, когда он так делает. А цель? Лампочка. Ого, не живый капец. На. А попугай можете на голову погладить. Живе своїм життям, він як наше творення. І він вивчає якісь нові там команди? Так. А ще ми можна закачувати через сайт, реєструвати, закачувати йому програму, займатися. А то, що яйця динозавра панів в тому числі? Ні, яйця динозавра. А то, що воно само вилуплюється, потім очищує і так далі? Ні, не знаю. Ні, я пам'ятаю, щось таке було, якась така іграшка була, але точно я не знаю. Я маю на увазі, була не тут, але цілість десь. Повторюєш? Це справа. Бачите, що це?